Ми зараз їдемо у другому тролейбусі станом на 9 годину 21 хвилину. Тут уже проїхало 531 особа. Відколи підняли ціни, я перестала користуватися транспортом. Солярки нема. Міська рада не перераховує гроші. А ми не маємо за що заправити. Якби забрали ті валідатори, і міг би бути проїзд по 5 гривень, а не по 9.